Привіт всім! Мене звати Міла, і я учасниця проєкту «Міс Українська Канада», в якому представляю провінцію Онтаріо. Мій соціальний проєкт носить назву «Ангели Торонто». Ви можете собі представити життя без батьків? Уявіть, що ви дитина, і ви мрієте мати люблячого тата та маму, гратися своїми однолітками на вулиці та насолоджуватися сонечком. Натомість ви живете у страху, тому що ваші батьки мають алкогольну чи наркотичну залежність, чи у вас їх взагалі немає, тому що тато загинув на війні на сході України, а мама була змушена покинути рідний дім, щоб заробити хоч деякі гроші на життя та утримання сім'ї. І ви не розумієте, що відбувається навколо вас. Вам не вистачає опіки, піклування, турботи, любові та родинного тепла. Ви нікому не потрібні. І ви питаєте, чому світ – це темрява? І чи потрібно жити далі? І як жити далі? Для багатьох з нас це звучить як фраза із страшного кінофільму. Але, на жаль, для деяких дітей з України це справжнісінька реальність. Нововолинськ – це маленьке містечко, в якому я народилася. Саме тут, в Нововолинську, 14 років тому, був заснований церквою оздоровчий центр «Ковчег», який займається підтримкою дітей-сиріт, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та дітей із потребуючих сімей. Центр надає опіку, соціальний догляд та благодійну допомогу тим, хто цього потребує. На даний момент у ньому проживає 30 вихованців. В центрі з дітками займаються фахівці, проводять уроки малювання, водять на екскурсії, навчають куховарити та готують до самостійного життя. Однією з нагальних проблем центру – це є будівництво фізкультурного майданчика. Саме на вирішення цієї проблеми я хотіла би направити грант від організації ОУ. Завдяки музиці, своєму гурту «Заповідь», друзям та небайдужим людям я зуміла провести благодійний концерт в Торонто. Ми зробили перший крок, і разом нам вдалося зібрати частину коштів. Грант у $1000 міг би стати суттєвою допомогою. Лише наша небайдужість та доброта наших сердець зможе змінити світ на краще.